Без ставців діла тут не буде. На повному приводі той газон на Саксаганського водій, певно, навіть не відчув. А це вулиця Валова. Як вам така інсталяція? Мистецтво. А це вже на січових стрільців ніяк не дає спокою автомобілістам ось ця оригінальна велодоріжка. Провиристи, крутіть педалі! А ось вулиця Хуторівка після змін в організації руху. Пильнуйте за знаками, водії. Рух прямо до нової розв'язки. І нема кінця краю винахідливості наших водіїв. У затінку ж приємніше. А то вже під самою брамою школи на Коперника. Так, без зайвого пафосу. Окупація простору пішоходів у всій красі. Про які 2 метри ми говоримо? Тут пролізти було б добре. І тротуари вже понищили, взялись за газони. Шокова терапія львівських тротуарів від гостей з Одеси. Дісталось і древні кам'яниці. Гуморне паркування. Ну, бляха ж з вами, скільки можна, судячи зі свіжих слідів на даху, не тільки у водія гарне почуття гумору. І наостанок паркулі з вулиці Ольги Кобилянської. Вдарив трактором по львівських хідниках, а шуму скільки наробив. Постіть, обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Фейсбук. Рагулайф, ви знімаєте, ми показуємо.